На засідання сесії прийшли близько 60 представників різних громадських організацій – Національного корпусу Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції, учасники операції об'єднаних сил та матері загиблих військовослужбовців. Раніше їх представники звернулись до міської ради із пропозицією розробити звернення до державної влади. Поштовхом до цього став допис депутата Максима Невінченого на своїй сторінці у соцмережі Facebook, у якому він привітав друзів із Новим роком із скріншотом привітання президента країни-агресора. Ми вважаємо, що такі вчинки деяких депутатів або деяких посадовців пов'язані тільки з тим, що у нас немає закону про колаборантів, тому що у нас немає законодавчого врегулювання, а що можна у нас публікувати, що можна казати, що можна агітувати, що не можна. Сам депутат Максим Невінчений говорить, такі акції роблять для того, щоб відвернути увагу від важливіших тем – тарифів. Дивіться, що вони мені закидають, що в новорічну ніч я розмістив фотографію Путіна. Але якщо ви подивитесь кількість перепостів, там більше як 1500 людей, які називаються патріотами, фотографію Путіна розміщували в своїх мережах. Питання не входило до порядку денного земельної сесії. Додати його та розглянути сьогодні запропонував депутат Андрій Янтар. Ці проекти рішень вкрай важливі, оскільки стосуються питань національної безпеки, повинні розглядатись першочергово. Втім, внести це питання до порядку денного вдалося тільки з п'ятої спроби. До того голосів не вистачало. Стільки разів виносити питання, і чи дійсно ми вартуємо життя наших синів, батьків, братів, які загинули за Україну? Тому сьогодні питання про те, що приймати, не приймати, голосувати, не голосувати, це воно навіть не повинно стояти. Люди добрі, ми живемо в Україні. Перед голосуванням текст звернення зачитав міський голова Олександр Сінкевич. Деякі громадяни України та юридичні особи сприяли чи продовжують сприяти РФ у здійсненні агресивних дій, розгортанні збройного конфлікту проти України, включаючи підтримку збройних формувань та окупаційних адміністрацій держави-агресора та інші дії, які кваліфікуються як колабораціонізм. За 30, проти 0, утрималися 0, не голосувало 14, 144, рішення прийнято. Валентина Гурова, Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.